Це говорить Україна на телеканалі Україна. Я Олексій Суханов. Вітаю вас. Я сиротою став, бо батько фатальну жінку покохав. Ось тема програми сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Батька Андрія знайшли непритомним, зі зламаними ребрами, ногою та пробитою легенією, неподалік будинку коханої. Поруч лежала закривавлена палиця, ймовірне знаряддя розправи. Я був шокований, в мене руки трусилися, ноги трусилися, я плакав, я не міг повірити, мені начебто хотілося кричати, щось зробити. Йому ребром пробило легкі. Йому зробили 3 черепно-мозгових травми, ребра всі зламані були, нога була зламана і рука. Підозрюваного затримали. Ним виявився найкращий друг Юрія – Віталій. Однак син померлого не вірить, що кривдник за ґратами. Того вечора було 4 людей. Тобто це міг зробити хто завгодно. Я хочу їх посадити на детектор брехні, аби дізнатися, хто ж все ж таки це зробив. Хто міг завдати смертельних ударів батькові Андрія? До чого тут любовний п'ятикутник? Сьогодні у студії з'являться ймовірні підозрювання. Чи причетний, бодай, хтось з них до злочину, покаже поліграф. В ході тесту, нагадую, потрібно буде дивитися перед собою, не рухатись, дихати спокійно і відповідати так, ні, не знаю. Сьогодні ми відтворимо останні години перед смертю Юрія, аби розібратися, хто насправді міг вбити чоловіка та залишив його дітей сиротами. Яку фатальну роль у цьому вбивстві відіграла його кохана? Скоро дізнаємося. Зараз давайте познайомимось з Андрієм, який, наскільки ми розуміємо, досі не може оговтатися від цієї трагедії. Тому ми щиро вам співчуваємо, перш за все. Що ви зараз тримаєте в руках? Це подарунок від мого батька. Він завжди дарив мені такі машинки. Це якби в нього така традиція була дарувати мені машинки. Мені дуже було приємно. І це в мене зараз як згадка про нього. Ким для вас був батько? Батько для мене був, можна сказати, і учителем, і керівником. Він мене з маличку завжди привчав, щоб я робив, ніколи не лінувався, до спорту завжди мене привчав. Тобто він був для вас найкращим другом? Так. Давайте зараз подивимось невеличкий сюжет. Сімейне життя Юрія можна було назвати ідеальним. Поруч кохана дружина та люблячий донька і син. У нас була повноцінна сім'я, ми були як один за одним. Тату завжди маму підтримував, мама, тата. Ми на природу любили їздити, на пікнік, шашлики любили жарити, відпочивати. Волейбол там грали завжди, і футбол теж. Але доля підготувала для чоловіка справжні випробування. 4 складні роки боротьби за життя дружини виснажили всю родину. Та незважаючи на всі зусилля, хвороба взяла гору. Йому було важко, йому не хватало її, він за нею скучав. Він не їв, він не досипав багато ночей. Приживав, стреси були. Ми дуже зблизились. Батько почав якось проявляти до нас ту любов, як те, що ми остались без мами, що нам важко. Він досить добре нас підтримував. Після смерті дружини Юрій став ще більше часу проводити з дітьми, особливо з сином. Тоді теплі спогади та вірність сімейним традиціям не дали Юрієві опустити руки. А нині, після втрати батьків, ті ж самі спогади та настанови батька підтримують і самого Андрія. Дуже, дуже якось самотнім себе почув. Хоч начебто і сестра є, але всередині вона ще дитина, вона ще не зовсім розуміє. Тобто не стало мами і не стало дуже швидко батька. Я якби наче опустив руки, але потім підняв. І вирішив змінити повністю все. Я собі все обдумав, переосмислював, що я і далі чим буду займатися. Тобто, плани вже є. Але у першу чергу Андрій вбачає єдине, найважливіше для себе завдання – покарати всіх винних, хто осиротив його з сестрою. Ви пробачте мені заздалегідь, бо я сьогодні змушений все ж таки вас просити згадати про той час, коли ви дізналися про смерть батька. Як це було? Мені зателефонувала моя молодша сестра і повідомила про те, що з батьком щось не так. Десь він пропав, він не бере телефон, щось трапилося. Так.
Я зразу приїхав на місце події, там було купа поліції, людей. Мене навіть не підпускали туди. Я побачив, що він лежав біля дерева, в нього лиця не було видно, ніс був перебитий, ребра були зламані, нога була зламана, рука була зламана, дві черепомозгових травми. І, тобто він помер від того, що хтось такий удар наніс, що аж ребром пробило легкі. Тобто, коли його знайшли, він ще був живий? Так, да, він ще був живий. Скоро приїхала, вона каже, ми нічим не можемо допомогти, у нас немає цього кисню, маски. Тобто, що... Андрій після смерті свого тата став круглою сиротою. Сьогодні з'являться багато свідків і людей, які зможуть бути причетні до цієї трагедії. І наша сьогоднішня мета – знайти відповідь, хто може бути причетним до цього жахливого побиття, яке закінчилося смертю людини? Вибіг з місця вбивства, закурив сигарету і втік на таксі. Скажіть, в той вечір Юру ви били? Ви ж сказали точно неправду. Ваш погляд став більш зляканим. Я чую бах і пару раз ударив його. Да, мені ви сказали, що вас там геть не було. А чого ви нам про це не розповіли відразу? Скажіть, в той вечір ви бачили, хто саме бив Юру? Коли це сталося? 28 квітня. Цього року? Так, так. Зараз розслідування триває? Триває. На якому етапі воно? Я навіть і не знаю. Я приїжджаю до поліції і кажу, покажіть мені якісь документи, бумаги якісь. Нічого немає, все в Києві, ми нічого не знаємо. Але вас визначено постраждалим? Так, так. Угу. Хто-небудь затриманий вже? Сусід Віталій. Ага. І ви не вірите, що це... Ні, я не віру. Це був його найкращий друг. Навіть після смерті мами він його дуже сильно підтримував. Вони були, ну, не розли вода, друзі. Він завжди допомагав йому. Відразу його затримали? Відразу, того самого дня. Він з вашим батьком був того вечора? Так, він був того вечора. Вони прийшли до Ганни, якби помиритися. О, вони сиділи там, відпочивали. А Ганна – це? Жінка, з якою він проживав. Ваш тато? Так, так, так. І вони прийшли якби помиритися. І Ганна розповідала, що коли саме це трапилося, що вона заходила до хати і попросила Миколу, який там був, щоб подивився за батьком, бо десь його не стало. І тоді Ганна вийшла з хати і каже, що він вибіг з місця вбивства, закурив сигарету і втік на таксі. Ви кажете, що у Ганни було декілька людей? Так. Так, в гостях? Микола там був, так. Потім же ж батько мій був, Віталій був, Іван її був, колишній чоловік. Ви кажете, що з цією Ганною ваш тато жив останнім часом. Так, вони окремо жили? Вони окремо жили. А, так. Він в своїй хаті, да, вони да, в своїй. Да, да, і ось того вечора він пішов разом зі своїм другом, який зараз підозрюваний, так, начебто миритися до Ганни. Так. Ось, і коли вони увійшли туди, в її будинок, вони побачили декількох осіб. Да. Так. Так. А як далі розвивалися? Вони там скільки перебували? Вони десь прийшли в годин 8, в них якийсь там виник конфлікт з Миколою. І Микола вдарив батька, йому зламав ніс. О, Господи. Віталій їх там розбороняв, вони разів 2 чи 3 билися. І потім Віталій каже, що мені треба йти додому, бо йому на роботу треба. І батько його взяв, провів, вмився там все, бо ж з носа кров була, перезувся і прийшов назад. Це бачили всі, що він його провів і вернувся сам назад. Ми цих сусідів теж знайшли, чи підтвердять вони саме цю версію, що найкращий друг Юрія може бути причетним до його смерті чи ні, що вони її побачили. Ми обов'язково дізнаємося, але незабаром. Якщо це не Віталій, тоді з вашого погляду, хто міг це скоїти? Ну, так як мені розповідала Ганна, то я думаю, що Микола. У них зав'язався знов там якийсь конфлікт, вони знов там билися. І що було далі?
Далі вони сиділи собі, відпочивали, там ще прийшов Іван, і він з ним теж побився, якби Івану не подобалося те, що він прийшов, якби миритися, що чого ти сюди приходиш і так далі. А він ревнував? Так. Ось ця Ганна. Ви кажете, що вони разом жили, хоча і мешкали в окремих будинках. Так, так. А скільки вони були разом? Десь рік. Вона ж проживає в нашому селі, вони якби в одній компанії відпочивали і десь там познайомилися. Скажіть, а ви, ось особисто ви, були за ці взаємини чи все ж таки проти? Ні. Про неї були дуже погані відгуки, і вона не дуже хороша жінка. Вона постійно просто з ним сварилася, вони не могли якби нормально постійно жити, вона якось його провокувала на щось. Ця фатальна жінка, через яку нібито загинув, помер батько Андрія, теж з'явиться у нашій студії за декілька хвилин. Чи приховує вона насправді, хто міг вбити Юрія? Чи пройде вона дослідження на детекторі брехні? І якими будуть висновки цього дослідження? Скажіть, в той вечір Юру ви били? Зараз до нас вийде чоловік, який був в компанії з вашим батьком того вечора, і саме він начебто знайшов першим Юрія, пораненого, біля горіху. Так, виходьте, будь ласка, Іване. Віталік винуватий, що улюбився Ваню, і він так за ревнощі побив, що Юрко помер. Тобто ви наполягаєте, що друг Юрія Віталія був закоханий в Ганну? Ну так, да, у них було таке просто, що побив його за то. Почекайте, це версія Івана. Я там много не бачу, я приходжу з пасіки, чую щось там кричать. Я думав, кричить Коля, кричить щось із Ганю. Я приходжу, а там цей Віталік б'ється з тим, Ганя кричить: Коля, йди допомагай, щоб його розігнати. А там лужа крові там під тим, під дверима. Страшне там було. Ви були на місці бійки, так? І показали нашим журналістам, де це було. Давайте звернемо увагу на екран. Я приходжу, тут кров по дорозі, і от там от. Вони тут билися. Юрко знизу, Віталік зверху гепає. Аня кричить: іди помагай Колю, іди помагай, каже. Іди його розганяй, іди знімай. Коля приходить, знімає. Каже: іди додому. За кому він сказав? Юрові. Каже: іди геть додому. Плач. Тут було дуже крові много. Тут він його бив. Ну, іменно того. Віталік, так. Ну, то, коротше, вони їх і успокоїли. Пару минут успокоїли, я тут сижу так і їм. Через кілька минут, отам ззаді, сильний грохот був. Ну, я не бачу, хто кого. Позаду де, покажіть нам. Оце десь тут, от, возле цієї, десь тут. Грохот такий був сильний, десь тут. І тут вже билися. Все в крові було. Ну, вони, коротше, щось не поділили Аню, і що, я не знаю точно. Виходить, що Віталій, з ваших слів, просто дуже сильно відлупцював Юрія. Так, билися, щось не поділив. Ви ж казали, що вас тоді на подвір'ї не було. Да, ви грузили вулики. Я був пасічником. О, то, але ж все одно ви деяке время приходили туди, а мені ви сказали, що вас там геть не було. Я взагалі не був то время, коли десь там півтора години, я взагалі там не був. Я навіть не чув. Я в кінці вже чув, коли я погрузили оці вулики, там можуть люди доказати, у мене свідчення так є. Тому що я і не думав, що там таке случилося. Я не думав, що твій батько прийшов. А було дві бійки? Ви було декілька бійок. Я не, може, було кілька, але я не бачу. Ви я бачили, бачу дві, бо я прийшов пізно. Все. А проміжок за часом який між цими двома подіями? Між бійками? Так, так. Минут три, не більше було. Перша бійка чим закінчилась? Коля і Заню їх розтягнули. Так, вони розтягнули. Успокоїлися, все нормально. Вже підійшли до столу, там почали говорити. Через кілька минут чую грохот, там такий був сильніший грохот ззаді. Я дивлюся, а там
Щось темно, нам не дуже темно було. Котра була година? Я не знаю, 10 чи скільки було. Віталік став, колеса побили, став і пішов. Тобто Юрій не провів його? Він залишився? Так, да, Юрій там. А чого ви кажете, що він пішов? Він його провів додому. Так, ви бачили, що Юрій залишився? Навіть сусіди бачили. Я бачив, що Віталік став і пішов вниз. З двору так, вище. А Юрій залишився? А Юрій залишився. Ви його бачили на власні очі? Так, да, я його бачив на власні очі. Він ще сважався, щось там із Заню говорив, якісь там, що ти мене вигнала, що якісь матюхами обізвав. Я не знаю, який случай був у них, що там кричали одно на одного. Але я не брав голову. Отже, Іван стверджує, що кращий друг загиблого Юрія також хотів зустрічатися із Ганною. І саме тому друзі могли побитися один з одним. Але що викриє тестування на детекторі брехні, які просто зараз проходять декілька осіб? Скажіть, в той вечір Юру ви били? Про Миколу він чомусь забув. Ваш погляд став більш зляканим. Вам було незручно це чути. Вона кричала на нього: «Ти мене обізвав проституткою і курвою». Ну, це зовсім інша версія. Скажіть, в той вечір ви бачили, хто саме бив Юру? Скажіть, будь ласка, а як ви знайшли Юрія взагалі? Юрко, якось так помаленьку пішов ззаді хати, кав, може, зараз десь окно розіб'є, зайде до хати. Я кажу, ідіть, подивіться, побіг, як його, Коля і Заню, чи двоє, я не замітив, бо я хотів шашлика трохи поїсти, вибачте. Ви знаєте, ось як поведінка звичайної людини під час будь-якої бійки. Аби все ж таки це припинити, людей розбороняють, намагаються заспокоїти і відправити по хатах. І все. А ви ось розборонили, вони трохи там розійшлися там на 2-3 метри, а ви пішли шашлику поїсти, а вони знову тут схопилися. Вони зразу почалися бити. Ну, я не думав, що вони це будуть бити. Івана, скажіть, будь ласка, а крім Віталія, отої бійки, що ви бачили, ви бачили якісь ще удари раніше, можливо? Коля бив, ви били, Аня била, може, сковородкою там чи чимось ще? Того дня ніхто я не бачив, бо я пішов, я говорю, я пішов, грузив. Якби я був знав, що таке случиться, я був взагалі. Ну, а взагалі конфлікт, може, який словесний конфлікт був, не був, чи це все раптово відбулося? Сиділи, їли, а потім раптово почали битись. Я не бачу, я це лише просто прийшов, я побачив, як б'є, бо мене ж вдома не було, я був у пасіку. А можна уточнити, це ви ж з Анею раніше жили разом, так, однією сім'єю? Да. Так почекайте, а ви що, колишній? Ну, так. Да. Так це ви колишній? Ні. Да. Чому ви були проти взаємин Ганни з Юрієм? Я не був проти. Я, наоборот, був вже радий, що вони... Ось навпроти вас сидить Андрій, син загиблого, і він каже, що ви були проти, конечно. У вас з вашого боку були ревнощі, ви її відвідували? Взагалі не відвідував. Так, а це подвір'я чи є? Так ви ж були тоді? Ну, так я ж приходив, я лише таке, щоб піти, шашлик поїсти і все піти. А ви не жили у цьому, на цьому подвір'ї з Ганною? Ви не жили? Ви в гості до неї прийшли? Бо я щось не можу зрозуміти. У тому подвір'ї. Ось. І та в хаті в цій же, чи в іншій хаті? Там дві хати? Чи дві хати, два там приміщення. Дві, ну, я в одну, а вона в другу. Ага. Скажіть, а ви цього Віталія добре знали? Ну, як я його знав? Я лише так знав, здрасті, до свидання. А ви ж знали, що він симпатизує вашій Ганні, колишній дружині вашій? Я того дня чув, як Аня кричала. Каже, Віталій, каже, ти, каже, не дзвони мені, навіть, бо я, каже, з тобою, каже, не хочу, у мене є Юрко. Я, каже, його люблю, от я з ним буду жити. Я правильно вас зрозумів? Ви перебуваєте на подвір'ї своєї колишньої дружини. Є два чоловіка, які висловлюють якісь симпатії вашій колишній дружині. Віталік і Юрко. Я стара людина, Юрка мені того немає, не треба. Віталік в тюрмі. Правильно я все зрозумів? Ну, мені не треба. Не так? Не так, бо тому що воно мені не треба. Я і не собираюся там із нею жити колись, ніколи. Як давно ви розірвали стосунки? Рік ще. Рік? А скільки ви прожили разом? 18 років.
18 років ви прожили разом, а через що саме ви розлучилися, розійшлися? Не хочу много говорити, то вже позорити цю нашу країну. Ви зрадили її? Ніколи. А вона вас? Тобто ви не пробачили їй? Так. І я взагалі, якщо відверто, ну так скажу, що не вірю стосовно того, що вам було байдуже, з ким вона. Якщо б ви не кохали, не було б цього болю. І якщо цей біль досі залишається, тоді ви досі кохаєте, вам насправді не байдуже, тоді взагалі не збігаються з цим спостереженням, зокрема, ваші слова, що вам було все одне, з ким вона, з Юрієм чи з Віталієм, і те, що ви, як кажете, навпаки, зраділи, що слава тобі, Господи, хто-небудь з нею зібився. І все це на подвір'ї знаходиться, так, на очах постійно, один, другий. Миколи і Іван пройшли перевірку на поліграфі. Незабаром дізнаємося, чи причетний хтось із них до смерті Юрія. Скажіть, Юра загинув, тому що його побили ви? Кого звинувачує Ганна? Навіщо зібрала на подвір'я колишнього чоловіка, коханця, нового залетяльника та його друга, якому начебто теж подобалася? А тепер давайте запросимо до студії жінку, яка зможе нам розповісти, наскільки Юрій та Віталій дійсно могли не поділити Ганну. Прошу. Добрий день, Стасі. Іван, про які почуття ви говорите, Віталія були до Анни? Якщо Віталія йшов Юру мирить? Чи ви за Миколу не говорите, що Микола їздив до Анни, Анна їздила до Миколи? Чого ви наговорите? Микола прийшов, щоб забрати гроші. Ви, я тільки що чула, який інтим може бути Віталія з Анною? Скажіть мені, ви знаєте, кого Віталія любить? Про що ви говорите? Ну, я не знаю, я чув. То чого ви говорите, як ви не знаєте? Я чув по телефону, вона не хотіла його. Ви думаєте, в нього руки зв'язані, засадили його? Наговарюйте за все. Не хотів я це. Мені то не радісно. Світлано, скажіть, будь ласка, ким ви доводитесь Віталію? Сестра. Рідна? Да. Ви вважаєте, що Віталій непричетний? Ні. І він взагалі не мав жодного інтересу до Ганни? Ні. І відповідно не мав жодного мотиву вбивати чи битися з Юрієм? Ні. Розкажіть, будь ласка, про того Миколу. Хто він такий взагалі? Він живе в сусідньому селі, бо Анна по селі ходила, розказувала всім, що в мене появився кавалер. Це Микола? Микола цей, так. Да. Вона із Юрою жила, вона з Іваном жила, потім Микола до неї їздив. Колобок. І вона всім ходила, розказувала. І як часто він взагалі приїздив до неї? Ну, він, я так знаю, що він по командіровкам їздив, ото приїжджав і до неї їздив. Або вона до нього їздила. Розкажіть, будь ласка, вашу версію, чому Віталій опинився у Ганни того вечора? Прийшов Юра до Віталія і каже, пішли зі мною, сходимо на кладбище до покійної жінки. Вони нарвали тюльпанів і пішли туди. Потім Юра каже Віталіві, поможи мені помиритися з Анною, бо Анна пішла до Івана. Віталій йому почав казати, що наша вона, ну ти бачиш, що у вас життя нема, наша вона тобі треба. Ні, пішли, ти мій друг, ти должен мене підтримати, помири. Ну, пішли. І вони пішли. І Віталій мені розказував, ми прийшли, сиділи, Іван сидів, Анна сиділа і Микола, вони вже сиділи. Спілкувалися. Потім Юра прирівнував Анну до Миколи, і щось там вони завелись, і Микола вдарив Юру. І Віталя каже, що з одного удара Микола Юрі зламав ніс. А Юра кричить до Віталія: то ти ж мій друг, то ж заступи за мене. Він їх почав розбороняти. Вони вроді би заспокоїлись. Потім опять вони завелися. Да, Віталя вдарив Юру по щочину.
І потім вони оце один одного, ну, втрьох бились, хто там кого розбороняв, я не знаю. Віталій теж став битися? Ні, він їх розбороняв. Ну, це зовсім інша версія. Зовсім інша. Це Віталік, що вже Іван був. Це хто розповідав? Ця версія сходиться з версією Андрія. Андрій, ні, Марина має на увазі, відрізняється версія Івана. Версія, да, взагалі інша. Да, отак він розказував. Проти нього є докази? От Іван і Юра, і Анна, дивіться, як вийшло. Ми як приїхали перший день в міліцію, Анна нам каже, що як Віталія забрали, то я міліції сказала, що ви не того забрали, Віталік не при чому. Віталік, Юра ж провів Віталіка додому. І Віталя каже, вона спочатку так казала, а потім Миколу завели до Анни, туди в кабінет чи де там в поліції, і вона вже почала по-другому писати. Зовсім по-другому. Потім, як Анна вже мені розказувала, як Віталіка вже забрали, ми кажемо з мамою, Анно, ну скажи, ну що произошло? Вона каже, я сказала, що Віталік не вбивав його. Віталя навборот, Юра вмився, Віталік мився, і Віталік почав Юру тягнути додому. Пішли додому, я тебе прошу, пішли додому. Юра його провів і вернувся назад. Він ще ходив по дворі. Потім, каже, Анна так розказувала, Юра пішов за хату, Микола пішов за ним і добив його. Оце, що Анна мені так розказувала. Той самий Микола, який теж того вечора був в хаті Ганни, теж пройшов тестування на детекторі брехні. Незабаром ми обов'язково дізнаємось ці результати. А поки що давайте звернемо увагу на екран, аби послухати, що нам Андрій розповів під час підготовки програми про ще один можливий мотив Миколи. Я вважаю, що це Микола, тому що вони з Ганною йому були винні 3000 гривень. Вони йому тільки повернули 1000. І, тобто, батько, коли прийшов туди, в нього з собою було 10 тисяч гривень. І, тобто, Микола знав, що в нього ці гроші є, і Ганна сама зателефонувала до нього, щоб він приїхав, якби з ними посидіти, якби. А, і все це вони запланували заради того, щоб забрати гроші. І коли батька знайшли, я потім прийшов на місце вбивства, в нього перевіряли кармани, все, ну, тобто, грошей там уже не було. Іване, чи знали ви про те, що ваша колишня заборгувала Миколі? Да, я чув. Бо вони в місті із Юрком позичили, я того чув, що було таке. Угу. А на що вона позичила гроші? Не знаю. А мене все ж таки цікавить, от одна з версій, провів додому. Хто це бачив? Там через дорогу вулики розружали, і 4 людини бачили. То давайте звернемо увагу на екран. Вже темно було. Десь 9-10 година, да? Ми кончили вулики грузити. Вийшли на вулицю отуди, на скамейку. З двору вийшов, як його? Віталій. Віталій вийшов. Після того Юрко Паламар, покойний, ще ругався за нею там, коло вікна. Там, де я вам показував. Вона кричала на нього, ти мене обізвав проституткою і курвою. Ага. То він залишився там, Юра. Ви кажете, що Віталік Юрка повів додому, а свідок каже, що Віталік сам вийшов, а Юрко там ще сварився за нею. Так само, як і Іван каже, що Іван каже, залишився. Що Юрко сварився за нею. Між тим конфліктом, коли вони билися, і другим конфліктом пройшло дуже мало часу. То хто бачив, що Юра вийшов разом з Віталіком, і вони пішли з будинку? Хтось бачив? Ніхто не бачив. Скажіть, якесь знаряддя вбивства біля Юрія знайшли? Я це перший раз на суді почула, 10-го числа був суд. Я почула, що якусь палку знайшли. На палці була кров. Я Віталіка питаю на суді, хтось бив палкою Юру? Він каже, ніхто, ні палки, ні в кого, ніхто його таким не бив. Виходить, що Юру за хатою хтось ж добив палкою. Юрія знайшли ще живим на дворі його коханої жінки. Сестра затриманого Віталія впевнена, що він невинний у злочині. Натомість вона підозрює Миколу. Микола також пройшов тестування на поліграфі. Чи дійсно поліція могла помилитися та затримати не ту людину? Висновки незабаром. Чим більше фактів випливає, тим більше у нас Іван пригадує.
ваш погляд став більш зляканим. Я чув бах і пару раз ударив його. Скажіть, вам відомо, хто саме вбив Юру? В останній момент просто втік. Чи не Микола там сидить, мене цікавить? А ти казав, не розбираються твої п***ри самі. Так якщо Миколя і не Віталік, так хто винен в смерті Юри? Скажіть, будь ласка, ким був ваш брат? Чим він займався, де він працював? Він, як прийшов з армії, він сказав, я хочу йти працювати рятівником. Він пішов учитися. І 21 рік він оце постійно був, ну, пожарки робив. Давайте звернемо увагу на екран. Стати рятувальником Віталій мріяв із дитинства, тож одразу після повернення з армії утілив свою мрію в життя. І вже 21 рік, як чоловік рятує не лише будівлі та майно від пожеж, а й людей. У 2003 році Віталій, ризикуючи собою, вскочив у палаючу будівлю і виніс звідти трьох діток. Не всі могли наважитися, тому що там вже горіло, і він життям своїм навіть ризикнув. Хто знає, що там могло бути. Я дуже благодарна Віталіку за те, що він врятував діток і Настеньку, і тих хлопчиків, тому що вони зараз мають майбутнє, вони живуть. Згодом чоловік одружився, і на світ з'явилася довгождана донька. Заради своєї доньки Віталій готовий на все. Буквально не то, що буквально все, просто на все. Він за неї, як то кажуть, гори зверне. Він, як то кажуть, він без неї не може. Нині Віталій – опікун власної доньки, бо з дружиною розлучився, а офіційно батьком дитині він не був. Оформив опікунство на дочку і забрав її до себе. Ми з Соні говоримо, що ти на заробітках. Вона кожен день жде. Вона йому письмо написала, одіслала. Навіть там з ошибочками написала, але я не переправляла, бо це дитина. Живи раді мене, я тебе дуже люблю, все буде добре, я тебе чекаю. Він його навіть на суд брав і каже, я його кожен день читаю, лягаю, я кожен день постійно про дитину думаю. Родичі впевнені, Віталій безневинно сів за грати, адже, за їхніми словами, він і мухи не скривдить. Не те, щоб убити людину, та ще й найкращого друга. Якщо дійсно така характеристика існує, тоді щось не збігається. І якщо згадати ще, що вони прийшли, коли всі були вже за столом. Я, наскільки зрозумів, після того, як вони прийшли до конфлікту, пройшло десь година-півтори, як мінімум. Тобто вони прийшли, вони там певний час перебували. Але, ну, на користь Віталіка говорить те, що він пішов, Юра залишився і після того, що з Юрою сталося. Да. Але з іншого боку, ми тут, хто в криміналі працює, розуміємо, що відповідальність лягає на того, хто наносив практично останні удари. Коли Андрій розповідав про цю бійку, там хтось каже бив, хтось каже розбороняв. Але Віталій наносив Юрію якісь ляпаси, як мінімум. Треба розібратися, хто останній бив Юру. Можливо, це і Віталій зробив, а потім пішов собі додому. І його пасічники побачили. А на якій відстані від Ганни він жив, Андрій? Кілометра три. Угу. Розтрощена голова, поломані ребра. В такому стані знайшли Юрія неподалік від будинку його коханої. Андрій переконує, що до смерті тата причетна саме ця жінка. Та чи вдасться поліграфологу, який протестував усіх підозрюваних, виявити, хто насправді може бути причетним до цього злочину? Юра загинув, тому що його побив Коля? Кого не? Ні. Юра загинув, тому що його побили ви? Ні. Скажіть, Юра загинув, тому що його побив Віталік? Чоловік, якого вважають коханцем Ганни, спочатку погоджувався приїхати до нашої студії, аби розібратися, що сталося того вечора. Він навіть пройшов тестування на детекторі брехні, але в останній момент просто втік. Але сьогодні з нами на скайп-зв'язку його родичка Ніна. Пані Ніно, як чуєте? Здравствуйте. Доброго вечора. Ви усвідомлюєте, що вас бачить і слухає, і чує вся країна, і ви ладні з нами поспілкуватися, так? Так.
Скажіть, будь ласка, чому вашого брата немає у цій студії? Тому що він на роботі. Він зараз в рейсі. Родичі померлого та затриманого підозрюють саме Миколу у причетності в цьому злочині. Що ви на це скажете? Я скажу, що він не винуватий. Ми пройшли детектор брехні. І на мою думку, якщо людина в чому-то винувата, вона не согласиться проходить детектор брехні. Ну, з цим можна посперечатися, до речі. Вам відомо, як того дня ваш брат опинився у Ганни? Так, він мені розказував, що зателефонував йому Іван і сказав, що приїжджай, Ганна приїхала з заробітків і віддасть тобі долу 3000 гривень. Угу. Тобто Іван запросив вашого брата? Так. Ви запрошували Миколу, Іване? Ні, я не запрошував, Аня дзвонила. Скажіть, будь ласка, що за версією Миколи відбувалося того вечора? Я не знаю, можете подзвонити до сестри, до другої. Вона більш детально вам все розкаже. Дуже цікаво, що ви зараз пропонуєте зателефонувати іншій сестрі, а не вашому братові. Тобто ви теж? Та ні, це ж гарна ілюстрація того, як ви цю розмову зараз ведете. І там ще хтось є, бачите? Я бачу, що ви, пані, постійно дивитеся туди. Чи не Микола там сидить, мене цікавить? Бо ви якось так поглядаєте, щоб не сказати щось не те. Не Микола там сидить. Там сидить моя дочка. Нам вдалося поспілкуватися все ж таки з Миколою, і він нам розповів про той вечір. Ця розмова була записана ще до того, як він прийняв це рішення просто втікти. Ми вам дякуємо, спасибі. Дуже цікавими були ваші відповіді. Спасибі вам велике. А поки що давайте звернемо увагу на екран, бо побачите той фрагмент. Прийшов Юркович з другом, Віталіком. Він до мене почав чіплятися. Це тільки найбрідом. Почав мене за барки тягати. Я його одікав. Він мене у груди вдарив. Я його вдарив у місць. Розбивнувся, все. А Віталік, та яка твоя жінка, я її вчора за кофі тягав, чи скальпелями зняв. Він що? І знову ну, лічо далі кого не зчепилися. Почали битися. Він упав на цю. Там колкував. І він зверху почав його бити. Розтягнув на їх, батько не вийшло, вже успокоїв, я пішов у це. Туалет просто пішов. А там ще стояв і в Ані ще сварити. Я кажу, це пішли в хату, нас вони на. Це ви сказали Ані, да? Да. І ми зібралися. Зібралися в хату. Все ж таки, Микола відштовхнув Юрія. А потім Юрій почав битися із Віталієм також. От за такою версією. Аня сварилась з Віталіком, Юра пішов, залишився Коля і Іван. Може, там і Іван брав участь у побитті цьому, і вони зараз один одного і так, покривають. До речі, дивіться, Микола каже, що Віталій залишився і сварився з Анією. Так, стосунок. Що ви на це скажете, Іване? Я взагалі не бився. А хто казав, що скальп знімав? Я ніколи не б'юся. Хто казав, що він, яка вона тобі жінка, він скальп її тягав, вчора знімав? Вчора там не було Миколи. А, то правильно. То бо... про кого? Про вас казав? Ні, то Юрко тягав її по тому, по полови. Там у себе вдома, вона зато і пішла від нього. Чесно кажучи, Іван дуже така людина, яка багато чого не договорює, багато чого не каже. Він знає багато, але в силу якихось мотивів, мотивацій, загалом не хоче, може, знаєте, як вмішуватися до цього, щоб його не чіпали. Я вам скажу так, все, не чіпайте мене, бо якщо я скажу більше, мене до чогось прив'яжуть. Чим більше фактів випливає, тим більше у нас Іван пригадує. Угу. І каже, о, так, воно було. Тому я більш ніж переконаний, аналізуючи зараз цю ситуацію, що Іван – це та особа, яка бачила все від початку так. І до кінця. Іван, ну ви ж теж тоді били Юрія. Мені Віталя на суді казав, ніколи що ви теж били. Ніколи я взагалі руку ні на кого ви не тоже піднімаю, били. І не Микола, треба таке говорити. І Микола казав Ліді, що Іван теж бив.
Отже, четверо в домі фатальної жінки. Якою буде версія самої Ганни, яка за хвилину з'явиться у цій студії? Хто міг вбити Юрія? Я чую бах і пару раз ударив його. Ваш погляд став більш зляканим. Вам було незручно це чути. Про Миколу він чомусь забув. Юра загинув, тому що його побив Коля. А чого ви нам про це не розповіли відразу? Ви ж сказали точно неправду. Я ж казала, поможе, а ти казав, не розбираються, твої хари самі. Скажіть, вам відомо, хто саме вбив Юру? Ми дуже багато почули сьогодні про цю Ганну, яка начебто зібрала за столом усіх своїх кавалерів. Задля чого? Чи навмисно вона це робила, чи дійсно не усвідомлювала наслідки своїх дій? Будемо з'ясовувати. Ганно, прошу. Добрий день, студія. Моя думка, що Микола мог убити, так як воно останній раз його добивав. І він утік, і з города утік. Розкажіть, будь ласка, з самого початку, що відбувалося того дня на вашому подвір'ї? У той день прийшов Юра обідом з Віталієм. Ви була сама там? Сама і сусідку. Так. Тетяня прийшла, я якраз коври мила із хати, повиносувала і мила коври. На то Юра прийшов, з Віталієм прийшли вони. Нарвав він три тюльпани, а Віталія одну. Юра каже, пішли поговоримо ззаді хати. Ми пішли поговорили. Юра каже, Аня, вернися, кає додому. Кажу, Юр, я не вернуся додому. Я буш, кажу, мої ноги там не буде. Він став на коліньки, умоляв, просив, щоб яся вернулася додому. Я казала, ні, Юра, кажу, я не пойду додому. Він психанув, калітку ударив і пішов. Той дідя Коля дзвонить десь через півчаса. Казав, що пластикові окна він купив. Йому не вистачає гроші, так як ми позичали 3000 гривень від нього. Він спросив, де ти знаходишся. Кажу, вдома. Каже, у Юрка вдома. Ні, каже, у себе вдома. Він каже, я приїду, даш мені, каже, гроші. Кажу, і 1000 гривень я віддам. А ми з Іваном пекли шашлики. Накрили ми стул, він прийшов десь пів дев'ятого, десь так було. І сіли повечерити. І Юра приходить із Віталієм разом. Юра як побачив усього, дядю Колю побачив, що ти тут, каже, робиш? А він каже, яке твоє діло? Я, каже, прийшов задовго. Дядя Коля встав за шкварку Юру. Юра каже, що ти мене виці виганяєш? Я до своєї жони прийшов. Кажу, Юра, йди додому, я тебе прошу. Віталія, кажу, забирай, кажу, йди додому. Віталія мені каже, зроби, сестричко, каву. І зроби. Пішла я, поклала той чайник, чую бах-бух, вони б'ються. І з Миколом билися, з дядю Колю. Дядю Коля, я, коли я вибігла, два рази по носі Юра встав. Пішов додому, якби. Через пару минут оп'ять вертається він. І мився до Віталія. Що ти за мене, каже, не застав? Що ти, каже, за друг? Прийдеш, каже, дому, ми з тобою розберемося. Віталія із ним почали теж. Ну, зацепилися вони за те, що він не застав. Віталія устав, його ударив. Ну, вони качалися по всьому, по цементі. Вони вчутилися коло курника. Кажу, пожалуйста, кажу, Микола, кажу, у Рощини, кажу, бо побивають один одного. У них розтяг. Ну, Віталія його отак держав. Каже, ти все спокоївся? Юра каже, да, каже, я сякає спокоївся. Вони сіли минут 30 десь. Той Юра щось указав Миколові і ударив у нос. Микола упав. Микола піднімається, і вже коло як він це піднявся, у нього ударив. Юра упав прямо як заходити до двері, як до хати заходити. Микола сів йому от сюди на коліньки. І почав, я не знаю, кілька пару раз, бо я вибігла, я чула бух. Бо я в хаті була, я чую бах. І пару раз ударив його. Юра ти встав, бо Віталія сидів, а Іван стояв. Я їм казала, розчиніть їх. Вони не захотіли. Юра як устав, ззаді хати пішов, я його лице не бачила, воно так пішов, ззаді хати він пішов. Віталія після того устав,
і пішов додому. Юра задні хати, а Віталя у калітку додому пішов. Кажу, Микола, кажу, може, Юрові буде там погано. Їдьте, подивіться. Він каже, збирай кає тарілки, каже, я піду подивлюся. Він пішов задні хати, казав, що Юру він там не знайшов. Може, він через городи, каже, пішов додому. Іван вилітає і каже, що він там лежить. Кажу, де лежить? Він каже, я побіжу, каже, за фонариком, бо він там лежить. І ми його знайшли, коло дерева, всі кров'яні. Із рота, із носа кров боль потім йшло. Він побіг за водою, його вже спасти не можна було. Я, Юра, Юра, ставай, ставай, давай мити його, а його спасти не можна було. То ви думаєте, його добив Микола? Ну так і виходить, бо він ж у кунці його до кунці. Скажіть, ви бачили оту бійку, останню, яку ви бачили? Так, да, ось остання бійка. Хто останній бив? Микола бив. Микола? Він сидів да. зверху на ньому? Да. І куди він наносив удари? Ну так, як я тягла за куртку, його, ну, пару разів сюди десь його. Ну, куди він сюди? Так, як лежав, Юра, я так, як лежав, я його за куртку, Віталя сидів, а син стояв. Я не був тоді, я два ти не був бачу. Коло стола і не бреши. Я не бачу. Ти був і вам був з самого початку, я так зрозуміла. Да, був і він з самого початку. І був, лежав, Микола отак на ньому і отак, пару, отак, пару по, разів. По голові чи по тулубу? І по голові, і всю, і по носі, і по голові. Я звернув на вас, Іване, увагу. Після того, як Ганна почала розповідати, ваш погляд став більш зляканим. Вам було незручно це чути. Так, Марина? Так, так. І, до речі, дивіться, ви ж сказали точно неправду, бо, як каже Ганна, то ви були весь цей час. Він був. Це... Був. Це був. Перший ще момент. Був, коли з Віталем бився, і ще коли із Миколою. А інший момент, дивіться, він же останній бачив. Я не бачу, я лише бачу, коли він останній бачив Юрка. Мені ще шашлики сидів її весь. Ти видів, як може, другий раз Віталя пішов, вдарив. Пішов, та і ти видів третій я раз, як Микола я... його бив. Бо я ще казала, поможи, а ти казав, не розбираються твої самі. Аня, а скажіть, будь ласка, от про гроші. Коли вам Микола подзвонив? Да, і сказав, що я приїду за грошима. Звідки він знав, що у вас взагалі гроші були? Я не знаю, так як вони дуже великі друзі з Миколою. Ви дзвонили Колі, казали, що я тут заробітків приїхав, а в мене є кошти. Ні, і цього не було. А хто міг подзвонити Колі? Ну, мені це каже, що він, бо він знав, що знайом... я не каже, що ви це вителефонували. А вони знайомі взагалі були, Коля да, і да. Іван? Так да. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що Іван телефонував Миколі. Іван каже, що ви телефонували Миколі. Ви знаєте, ви не можете визначитися, хто з вас телефонував. Я зараз ви не могли укажу. Визначитися, хто ваш чоловік. До вас ходив цей Юрій. Він вас вважав своєю дружиною. Колишній ваш не міг вас полишити, пробачте, і вже поставити крапку. Микола, ви ходили селом і казали, що це ваш кавалер. Ходила. Ось. Ну, ми туди з Юром взагалі діла туди не мали. Я туди я з Юром туди не зустрічалася. Слухайте, Ганно, ви жінка, яка не могла визначитися. Скажіть, будь ласка, ви Юрія взагалі кохали? Звісно, що я любила так. його. Ти кажеш, любила. А чого ти на похорон навіть не прийшла? А нас держали у тюрмі цілу сутку. В якій тюрмі держали? Слухайте, а що, Юрка поховали через день після того, як знайшли? Не через день, я вбачаюсь, його взагалі ночі він помер. На слідуючий день в 2 години дня, я ж на поховали суді. Поховали вже? Так. Да. А експертизу йому робили взагалі якусь? Так, так, так. А як встигли зробити експертизу за півдня зробити? Якими будуть результати перевірки на поліграфі фатальної коханої Юрія? Учасники цієї нашої сьогоднішньої розмови і навіть той Микола, який так зненацька втік, пройшли тестування на поліграфії. Зараз я запрошую до студії експерта-поліграфолога Ігорю. Доброго дня. Ви гарно попрацювали. Скількох осіб ви досліджували? Тест проходили 3 особи. Проходила Анна, проходили Іван і проходив Микола, якого зараз немає в студії. Угу. Давайте почнемо, якщо ви не проти, з Ганни. Наскільки вона була відвертою? З Анною
досить непросто було зрозуміти деякі моменти, в якій саме хронології і що саме відбувалося. Скажіть, ви пам'ятаєте, хто бив Юру 28 числа? Да, пам'ятаю. Юру бив Віталій? Да. Скажіть, ви бачили, щоб Юру Коля бив більше 10 разів? Ні. Скажіть, будь ласка, чи вдалося вам встановити, чи вступала вона в якусь змову з кимось, аби ось таким чином покарати Юрія? В даному випадку задавалося питання стосовно того, чи вчиняла вона будь-які дії для того, щоб нашкодити. Юрія знайшли вже за подвір'ям. Тобто він туди або дійшов сам, або, можливо, його туди затягнули. Ми цього також поки що зі слів Анни не знаємо. Але Анна вже його побачила там, вона його туди не затягувала. А вона не приховує якісь факти, що, можливо, хтось інший бив, що, можливо, ще Іван його бив. Вона цих моментів не приховує. Тобто її на сьогоднішній день ніхто не просив нічого брехати і говорити дійсно все, як є. І те, що вона говорить, воно відповідає дійсності. Що дійсно вона бачила, як Віталік бив, і дійсно вона бачила, як Коля також бив. Скажіть, в смерті Юри винен Коля? Я думаю, що ні. В смерті Юри винен Віталік? Ні, Віталя там ні. Так якщо не Коля і не Віталік, так хто винен в смерті Юри? Він це каже, що був ще чоловік, бо його довго не було. Його взагалі не було. Це хто? Івана. Вам здається, що це Іван зробив? Я щось так думаю. Давайте тепер стосовно Івана. Скажіть, вам відомо, хто саме вбив Юру? Ні. Юра загинув, тому що його побив Коля? Такого не... Ні. Скажіть, Юра загинув, тому що його побили ви? Ні. Іван говорить про те, що в той вечір він бачив, як у Юрія була сутичка із Віталієм, і як у Юрія була сутичка із Миколою. Але сам він в цих сутичках не приймав участі. Самого Юрія він також не бив. Але все ж таки він бачив, як була сутичка з Миколою. Ці моменти він бачив. Івана, а чого ви нам про це не розповіли відразу? Так що я не говорю таке, що я не бачу, щоб він бив по-настоящому. Він так просто вдарив, та й все, іди додому. Щодо Миколи. Щодо Миколи. З Миколою тест був найнапруженішим. Микола дуже сильно хвилювався. Спостерігалось тремтіння всієї верхньої частини тіла. Досить йому було складно розмовляти. Тобто ми входили в тестування близько однієї години, щоб він якось зміг адаптуватися під умови і все ж таки почав нормально говорити і нормально висловлювати свої думки. Як правило, у людей непричетних, які хвилюються просто через те, що вони попадають в якісь нові обставини, рівень хвилювання значно знижується, адже вони розуміють, що тут з ними нічого поганого не буде, вони розуміють, що з ними буде відбуватись, і рівень хвилювання знижується. Я прошу вас дивитися перед собою, дихати спокійно. Бачу, що сильно хвилюєтесь. Постарайтеся уважно слухати питання. Відповідайте тільки так, ні або не знаю. Те, що стосується Миколи, він став хвилюватися ще більше. Чому? Тому що він почув ті питання, які для нього є зараз досить значимими. Скажіть, із Анною у вас були інтимні стосунки? Ні. В той вечір Юра приревнував вас до Анни? Так. Він почув питання стосовно того, а скільки разів він бив Юру, а як саме він його бив. Скажіть, Юрія, ви били більше 2 разів? Ні. Добре, дивіться перед собою, дихайте спокійно. Скажіть, Юру, ви били десь за подвір'ям? В ході самого тесту Микола говорить про те, що, і це є ключовим моментом, як на мене, в цій справі, він говорить про те, що так, дійсно, він визнає, що з Юрою у нього був конфлікт. Але Микола говорить про те, що він вдарив Юру всього лиш 2 рази. Але Микола не договорює, що він бив Юру не один раз, коли вдарив його 2 рази, а що сутичка була і потім.
І потім він його також добре лупцював. Він його бив вже тоді не два рази. При цьому сам Микола говорить про те, що коли в них була ще одна сутичка, то він його просто штовхнув, а він його не бив. Але насправді він його бив. Після того, як сам Микола вже і з Анною, коли вже знайшли тіло, то Микола в подальшому втік. Він пояснює свою втечу тим, що наполягав на цьому Іван, що Микола, ти тікай, щоб тебе тут взагалі не було. Але логіки в цьому проханні я ніякої не бачу, і виходячи з тестування цих трьох осіб, я все-таки приходжу до того, що сам Микола прийняв для себе це рішення втекти в цей момент. Скажіть, ви втекли додому, тому що просто злякалися? Так. Зараз Миколи немає. Микола зрозумів, які саме питання ми йому задавали. Микола не готовий відповідати далі щиро. Микола не готовий відстоювати свою позицію. І коли людина тікає від подібних моментів, ми ж також розуміємо, що він розуміє те, що на нього будуть думати. Але незважаючи на те, що він це розуміє, він все одно тікає. Андрію, ось ви почули висновки експерта-поліграфолога. Що скажете? Ну, я так і думав, що це Микола. Не міг Віталя, не міг. Ну, просто це геть в голову не впадає. Ми можемо виключати причетність Віталія ось в цій трагедії, Сергію? Я думаю, що причетність його була в тому, що він був на місці, якийсь участь брав у конфлікті, але, як на мою думку, розвивалися події, і, скоріше за все, Віталій зараз сидить під вартою на підставі показань Івана, який повідомляв, що вони останні побилися, про Миколу він чомусь забув. Або то ж його друг. На сьогоднішній момент, давайте так, відверто, або Микола має сидіти разом з Віталієм, або Віталій сидить незаконно. Звісно, ми сьогодні нікого не звинувачуємо. Ми ладні передати запис цієї програми правоохоронцям і дуже просимо провести ретельне дослідування того, що трапилось. Про це говорить Україна, про це сьогодні не могли мовчати. Ми дякуємо вам, побачимось.